Ну, в Україні знову фіксують ріст хворих на коронавірус. У Міністерстві охорони здоров'я вже повідомили, що для українців можуть запровадити паспорти вакцинації. Вакцинованих від коронавірусу осіб заноситимуть до спеціальної електронної бази, щоб потім лікарі могли видати довідки про щеплення. Про це повідомив головний санітарний лікар Віктор Ляшко. За його словами, коли на міжнародному рівні запровадять паспорти вакцинації, така електронна система дозволить оперативно видавати довідки про щеплення. Крім того, держава зацікавлена безкоштовно вакцинувати громадян. Як каже Ляшко, за власні кошти вакцину українці придбати зможуть не раніше, ніж друге півріччя цього року. В Закарпатській області вже затверджена дорожня карта вакцинування, визначені етапи, на які буде розділено, та сформовані мобільні бригади, що займатимуться щепленнями. Наразі ми вже сформували 8 мобільних бригад, котрі будуть займатися щепленнями. Визначені дорожньою картою 4 етапи вакцинації, тобто це не буде масове таке явище попервах, тобто все буде чітко поділено на етапи, котрі будуть розписані в часі, розписані вже і визначені групи і категорії населення, котрі будуть підлягати вакцинації в першому, другому, третьому та четвертому етапі. Уже відомо, що на першому етапі будуть вакцинуватися мобільними бригадами, ну, перш за все, самі представники мобільних бригад, по-друге, це будуть медичні працівники закладів охорони здоров'я, котрі надають стаціонарну допомогу хворим на ковід, це працівники лабораторій, котрі здійснюють ПЛР-тестування, це є особи, котрі перебувають у закритих колективах, тобто це є особи похилого віку, котрі перебувають в інтернатах або будинках людей для похилого віку, а також той персонал, котрий там працює, і військовослужбовці, це Збройні сили України і Нацгвардія, котрі задіяні або можуть бути задіяні в військових діях на Сході.